Всім привіт, дорогі друзі! З вами Евроденсінг. Ну і звичайно ж, що ж такий, знаєте, дивний лайв швидкий. Чекайте, я мікрофончик трішки підніму, але ви, дорогі друзі, будь ласка, напишіть, видно чи чути. Видно чи чути, друзі, напишіть, будь ласка. І поки ви пишете, що ж, звичайно, ми вже знаємо, що Україна, наша неперевершена, виступить в другому півфіналі, в другій частині. Ну, дорогі друзі, от такий вам, скажімо так, situation. Чути і видно, прекрасно, дякуємо, привіт. Що, дорогі друзі, напишіть мені, чи ви раді, що Україна, скажімо так, нарешті вирвалася, скажімо так, знаєте, з такого дна, знаєте, завжди ми були з 2015 року в першому півфіналі, нам завжди не щастило, на думку багатьох єврофанів. Але тепер ми в другому півфіналі, так ще й в другій частині. Чесно кажучи, мені подобається те, що ми саме в другій частині, але не подобається мені те, що ми в другому півфіналі, народи, друзі. Не люблю я другий півфінал, тому що учасники мають дуже мало часу, скажімо так, знаєте, рефлексувати, відпочити після стресу. А це погано. Погано, тому що немає часу, щоб, знаєте, трішки емоції спадли, ти в цьому стресі, ти в цьому біжиш, і одразу на фінал. Це дуже погано. Це неправильно. Ладно, це на мою думку. Краще б Україна в півфіналі в другій половині. Але вже маємо, що маємо. Україна в другому півфіналі, в другій частині. Головне, що в другій частині, тобто, знаєте, це класно, тому що ми запам'ятаємося. Тому якось так, дорогі друзі, дивлюся, що ви тут пишете. Та що ти ореш як грамофон? Ну, на жаль, мікрофон прекрасний, тому і звук передає прекрасно. Я люблю перший фінал, бо хочу другий фінал без нервів. І навіть не те, що без нервів, це тільки через те, мені не подобається, що таки не будуть відпочивати. Не зможуть. Мало часу буде. Ізраїль в першому, я радий, що Україна не з Ізраїлем, тут факт. Але другий півфінал виглядає слабше, якщо чесно, поки пісень немає. Ну, як ти можеш сказати, що слабше, якщо пісень немає? Семенченка, ну таке несеш. Довше буду чекати на відео з репетицій. Це також факт. Трохи іноді завистаєш. Не розказуй, це у тебе такий інтернет. В першому дуже багато цікавих тих, кого хотів. О, цікава думка. Але мінус 3 на відрядження для Суспільного. О, бачите, тут люди думають також за фінанси, переживають за українські гроші. Правильно. Вже ніби норм. Ой, не розказуй. Ну, добре, дорогі друзі, давайте ж відразу перейдемо, щоб не тратити ваш час і мій, скажімо так. Перейдемо відразу, і що ми бачимо, які країни будуть виступати, скажімо так, в тому самому півфіналі, що і Україна. Дивимося. Ну, чесно вам кажучи, Арменія, Румунія, Швейцарія, Азербайджан, Люксембург, Болгарія, Чехія, Албанія, Данія, Кіпр, Норвегія, Мальта, Австралія, Україна, Латвія. Загалом, країни, якщо чесно, не ті, що завжди в топі, знаєте, у єврофанів, навіть без пісень. Тобто, я думаю, що ви розумієте, якою я маю на увазі, типу якась там Швеція, яка завжди в топі. Та сама Фінляндія в останні роки, вони завжди в топі єврофанів. Хто тут ще? Ну, скажімо так, Ізраїль тут, якби, закриємо рота, навіть не будемо говорити, щоб мені не блокнули ще цей лайв. Хто тут ще такий, знаєте, мощний? Ну, таких, більше таких я б не назвав би, знаєте, прям таких країн. Все залежатиме вже в інших від пісні. В нашому півфіналі, якщо чесно, ну, таких сильних саме країн просто немає. Також залежимо від пісні. Хоча Албанія – це країна, яка і по журі добре винесе балів, ну і останні роки у них дуже класні пісні, а маємо вже Аліса, тобто можемо приблизно собі зрозуміти, що також по глядачах буде хороший бал.
Добре, подивимося, що ви тут пишете. Плюс деякі атлети кажуть, що їм краще 4 дні поспіль працювати, ніж перервою, тому тут 50/50. Цікаво. З деякими цими представниками я говорив, і їм краще було виступати в першому, щоб відпочити, більше насолодитися, знаєте, усім атмосферою, і щоб стрес спав, а не відразу йти на півфінал. Good luck, Ukraine, in semi-final 2. I'm rooting for you. Thank you so much, Katerina. Katerina is my friend from Austria. Для разнообразія норм. Ну, можливо, норм, але це вже, знаєте, залежатиме саме від представника, чи їм норм, чекаючи, майже не чекаючи, відразу в фінал йти, чи не норм. Та нічого не, мінус 3 дні, все одно близова доріжка і всі діла. Дякую всім богам, що не в одному з Ізраїлем. Це правильно, це правильно. Я про це і кажу про країни. Добре, добре. Норвегія, Швейцарія з таких прям. Не сказав би, що прям з таких прям. Норвегія це. Ну, дивлячись, що вони вийшли, знаєте, якщо це буде якесь таке кайно, то, звичайно ж, по журі це може бути низько, а по глядачах може бути нормально. А Швейцарія, все залежить від пісні. Тому це такі країни, знаєте, саме вже вибір пісні буде вирішувати. Взагалі півфінали рівні, але наш слабший, це добре. Слабший. Ну, поки ми пісень не знаємо, саме говорити тяжко. Але якщо по країнах, то скоріше за все я з тобою погоджуюсь. У Албанії Монтенегро все добре буде. Так, це точно. Будуть, знаєте, голосувати. Ми як 2016. Це хороший знак. Це хороший знак. Where is Netherlands? Ну, дорогі друзі, не знаю, чи краще йому відповідати на запитання, чи краще не відповідати, щоб не засмучувати людину. Грузія, до речі, в першому півфіналі. Ну, ми бачимо. Дякую. Давно такого не було. Ну, так як Україна давно не була у другому півфіналі. Буде якесь різноманіття, а не як 2 роки поспіль 6 у першому півфіналі. Ну, з різноманіттям таке, якщо чесно. Я б не дуже хотів різноманіття. До речі, якщо Канада та Казахстан запрошують, ні, нікого не запросять, це вже все зрозуміло, що це якщо і буде, то тільки у 27-му, хоча я навіть 27-й особливо й не вірю. Хіба що це Північна Македонія десь цьому повернеться, ну це вже певне. Так, репетиції щодо доріжки, отож, ще до доріжки йдуть, тому це таке. Балканіка знов компашкою. Так, от їм це пощастило знову, ви знаєте, будуть голосувати так дружньо за себе. Ну, але добре, дорогі друзі, дивимося ще. Для чого ми тут зібралися, скажімо так, щоб поговорити, знаєте, саме про Україну. Дорогі друзі, дивіться, хто завжди за нас, знаєте, так, голосує, якісь там бали нам може вислати. Ну, звичайно ж, це Латвія, наша неперевершена Латвія, яка 100%, знаєте, нам дасть балів як від журі, так і від глядачів. Тобто, це прекрасно, вже розуміємо, що є країна, яка нам точно дасть бали. Дивимося далі. Австралія. Ну, Австралія, тут, знаєте, по-різному. По-різному. Від журі не знаю, глядачі, мені здається, що повинні дати хоч якісь там мінімальні бали, але повинні. Мальта. Ну, Мальта, якщо піде Джері Хейл, то там просто від глядачів буде отак просто. Бо що Мальта це країна, де величезна фанбаза саме у Джері Хейл. Але загалом для України також вони дають бали. Ну, Норвегія. Норвегія, це також залежить, хто буде саме в журі. Хоча Норвегія загалом голосує за Україну, але це загалом, знаєте, буде залежати від людей, хто там буде. Ну і глядачі також у Норвегії голосують за Україну. Кіпр тут по-різному. Кіпр буде, знаєте, іноді дають, іноді не дають. Тому тут тяжко, знаєте, передбачити. Данія. Ну, Данія так само. От якщо я ще в журі в Данії вірю, що там вони щось можуть дати в Україні, то за глядачів, ну от не дуже, якщо чесно. Албанія. От Албанія це також, знаєте, така країна, яка от до України має якийсь такий холодний, знаєте, такий зв'язок, на мою думку. От вони ніби нічого проти не мають, але з балами до нас такі, знаєте, обережно. Тому Албанія такое. Чехія. Ну, Чехія це прекрасно. Це, знаєте, це як Латвія, країна, яка близька нам по духу приблизно. Тому також ми можемо розуміти, знаєте, що буде бали, звичайно, і від журі, і від глядачів, тому що українців там багато, тобто, знаєте, свої, як то кажуть, наголосують, до цього ми ще повернемося. Кстати, тому що це також питання, яке дуже тривожить, як я побачив, і українців, але дуже сильно тривожить іноземців. Але ми до цього дійдемо, коли ми закінчимо, знаєте, обговорення самих вже півфіналів.
Дивимося далі. Поки, дорогі друзі, відразу вам скажу, що я не дивлюся на коментарі, я потім до них повернуся, тому що я просто собі зробив більше екран, тобто на весь екран собі фотку, просто щоб бачити краще, які країни є. Але я зараз повернуся. Болгарія. От Болгарія, дорогі друзі, я вам скажу так. Всі думають, кричать, що Болгарія це прям така країна, знаєте, приблизно як Чехія, що буде давати нам балі, там в Україні просто будуть викидати. Я просто багато бачу таких коментарів, що будуть, прям, знаєте, отак прям щиро давати нам балі. От я, чесно, не дуже в це вірю в Болгарії. Якщо я ще можу повірити, наприклад, що журі там щось би нам кинули, а от з глядачів, от не дуже, якщо чесно, я вірю, що в Болгарії прям будуть сильно топити за Україну. І тому Болгарія у мене, знаєте, поки що під таким знаком запитання, тому що пройшло вже трішки років, коли вони були в останній раз у якому 18-му, якщо я правильно пам'ятаю, як виправте мене, якщо ні, на Євробаченні. І тому, ну що я можу сказати? Розумієте, що тяжко зрозуміти, який в них, знаєте, зараз стосунок до України. Я кажу, в 18-му, 21-му. Що в 21-му? Азербайджан щось дасть в 21-му? Так, воно поки не читаю коментарі. В останній 22-му, вибачаюсь. Так, 22-му. Боже, я чомусь забув про цих бомб, чи як назвати. Ну, не важливо. Так, боже, дивись далі. Люксембург. Люксембург. Країна, яка, знаєте, останнім часом ніби гарно голосувала за нас. Але от я просто, в мене є людина, знаєте, одна з Люксембургу, така знайома, ну, більше знайома, ніж подруга, вона мені говорила, що у них є велика агітація останні роки за голосування на Україну. От, знаєте, це так цікаво, саме в таких, знаєте, пабліках люксембурзьких, якщо так можна назвати, останні роки люди прям робили такі, знаєте, пости, типу, голосуйте за Україну, і це можливо, знаєте, через те, що українська делегація, можливо, і ні, але якийсь, можливо, факт є, що українська делегація допомагає, українські люди допомагають знімати їм відбір. І в мене є подруга полька, я не думаю, що ви її знаєте, це Марія, яка була також на вже декілька разів на підборі португальському, і вона мені це підтвердила, що люди, які знаходяться в Люксембурзі, дуже вдячні, що українці допомагають їм робити саме їхній відбір, і дуже хвалять, знаєте, саме якість, тому ми можемо знову, знаєте, гордитися, що українська команда, українські люди показують себе на такому класному, високому рівні, що, знаєте, навіть в Люксембурзі, в країні, яка далека від нас, скажімо так, але все одно хвалить нас. Тому цікаво, знаєте, як буде з Люксембургом, але кого вони виберуть, хто поїде від них, чи русня, чи ні, це вже тяжко, знаєте, сказати. Дивимося далі. Хто там? Азербайджан. Азербайджан по-різному. Там такі, знаєте, стосунки з Україною різні. Знаєте, дивіться, хто буде в журі. Якщо буде якийсь проросійський, а ми ж розуміємо, що такі можуть бути люди, то журі будуть голосувати по-дивному. Але єдина надія, знаєте, на глядачів, які все-таки проукраїнські, хоч там є проросійські, але навіть єврофановські групи там дуже часто схвально і позитивно відносяться до України. Тому це хороший знак. Швейцарія, де там Семенченка, Швейцарія. Я жартую. Ну, Швейцарії, знаєте, в Швейцарії іноді, останні роки принаймні, журі голосують так погано, як мені здавалося завжди. І тому я навіть в стані повірити, що цього року вони також проголосують за Україну. Ну і глядачі, мені здається, також віддали б хороші балі, поїдемо на Балі, хороші бали Україні. Румунія, от, знаєте, це такий самий прикол, як з Болгарією. От треба подивитися, як вони будуть голосувати після свого повернення, розумієте? Тому що пройшло вже декілька років, і цікаво, як вони, знаєте, змінили свою думку, як вони реагують зараз на пісні, який в них музичний ринок, наскільки він змінився, які вони люблять пісні. От такі питання мене тривожать саме на тему Болгарії і Румунії. Цікаво знати, як воно зміниться, і взагалі, кого вони будуть брати в журі. От мені цікаво буде подивитися. Ну і Вірменія. А що Вірменія? Ну, Вірменія загалом, вони то дають бали Україні, то не дають бали Україні, знаєте. Тут так само таке питання,
по Вірменії може бути дивне. Хоча журі, мені здається, вірменські, ну, дають бали ніби Україні. А от з глядачами може бути проблема, тому що, я пам'ятаю, навіть в Базелі, коли ми були, то всі вірмени говорили, що вони не хочуть голосувати за Україну. І це навіть було на дитячому Євробаченні, і на дорослому Євробаченні. Вони всі були проти, типу, їм завжди не подобається оця ситуація з Україною. Як вони кажуть, ситуація з Україною. Реально. Але окей. Ну, тому маємо, що маємо. Добре, тепер я повертаюся до ваших коментарів, що ви тут мені понаписували, буду швиденько відповідати, і тоді перейдемо, знаєте, до питання більш цікавіших. Так, це я читав, репетиції, бла-бла. Цікаво, чи Португалія буде брати участь. Дорогі друзі, там є два учасника, які 100% візьмуть участь, і навіть якщо не переможуть, а їх і так вийшли. Тому, мені здається, Португалія залишиться. І ніхто вже не хоче платити, знаєте, борги оці, щоб... Ну, зараз гроші всі, ну, якби завжди гроші для всіх був пріоритетом, але зараз то взагалі. Цікаво, чи буде маскот в цьому році. О, цікаве питання, кстати. Чи буде маскот? В Австрії. Мені здається, що Австрія все-таки не зробить. Не знаю чого, але мені здається, що на ювілейному вони більше підуть саме в організацію, знаєте, більш таке, щоб зробити таке наповнене, знаєте, таке гарне шоу, щоб не було, знаєте, таких відволікаючих моментів. Це, принаймні, моя думка. Не знаю, як воно буде, але моя думка така, що не буде. Ну, подивимося. Але якщо буде, то буде цікаво. Знаєте, може я знову в Євроклубі знайду на підлозі оцього маленького. Кстати, я вам зараз покажу. Якщо я знайду, чекайте, якщо я швидко знайду, то я вам його покажу. Я вперше вам покажу ще раз свою мотаночку. Подивіться, яка вона прекрасна. Це від Софійки Нерсесян. Але я пішов для помотанку. Дорогі друзі, я його знайшов. Ваш друг. Чекайте, отак. Саме його я знайшов на підлозі в Євроклубі. Знаєте, я хотів взяти собі напій 18+, і такий дивлюсь, на підлозі лежить. Я такий думаю, а чого б ні, подивіться. Він ще був запакований, нагадаю, хто дивився, слідкував за моїм телеграмом тоді, у 2025 році, він був запакований, реально. Тобто його хтось загубив, не розпакований. А я що? А я собі візьму. Добре, дивимося далі. Латвія, так, це вже ми поговорили, все гарно вийшло, будуть голосувати і всіх агітувати. Правильно, в Швейцарії, якщо ти вже сидиш, то хоча б зроби щось для України. Тільки Румунія дадуть бали, можливо, ще Болгарія. Ну, тут з цими країнами, як я вже сказав, може треба бути обережно. Що тут ще? Ну, тут, звичайно, не обговорюється. Я думаю, що якщо поїде Джері, це 100% прохід. Думаю, якщо Катя поїде, це 100% прохід. Навіть якщо Лелека поїде, це 100% прохід. І, ну, друзі, Україна завжди проходить. Якби хто б не поїхав, я думаю. Добре, дивимося далі. Італія, до речі, можливо, камбек. Я в це не вірю. Я думаю, це неможливо. Це, якщо що, вона могла б тільки повернутися як автор. І то, таке, знаєте, не дуже я особливо в це вірю. Але точно не як учасниця. Цього точно не буде, я думаю. Навпаки, другий півфінал краще. На мою думку, ні. Навпаки, другий півфінал не краще. Дивно бачите Болгарію і Румунію, як на бік 4. Скажіть, це так весело. Добре, що ви тут ще такого цікавого пишете? Українська і стейджинг, так, звичайно, це ми все пам'ятаємо. Але вони, знаєте, вони більше цінують саме не стейджинг, а що їм допомагають робити відбори, тому що вони більше цінують відбори. І це не мої слова, це саме те, що мені передали люди, які реально говорили з людьми, європанами, які живуть саме в Люксембурзі. Семенченко тут мені спам робить якийсь незрозумілий. Маскот, це ж швейцарська тема. От Влад підтверджує. Коли фінал в Польщі? Ну, давайте вже вам швидко скажу, дорогі друзі. Фінал в Польщі не 14-го. Фінал в Польщі, я не знаю, просто чи можна це говорити, але добре, вже нехай буде, бо що і так скоро вже вийде, і в мене загалом в Телеграмі написано. Добре, щоб не говорити на лайві, у мене в Телеграм-каналі, дорогі друзі, Євробачення в Гданськ написано. В закріплених постах ви собі можете подивитися, і там є дата, кому цікава.
Цікаво, які будуть інтервал-акти в честь 17-річного конкурсу. Чесно, згадати інтервал-акти у 2015 році, ну це був крінж, дорогі друзі. Ну хто буде? Я сподіваюся, що буде Кончіта, звичайно ж, Джей Джей, ну Цезар Стемпсон, напевно, буде. А кого вони б ще пригласили? От мені здається, що Австрія не піде, бо ці знаєте, оце слоумо, отакі, типу, щось піде більше. Щось більш таке цікавіше, знаєте, можливо, якісь балади буде брати, щось такого. Не вірю, що от Австрія піде в такі, знаєте, жопотряси, як я їх називаю. Це залежить від пісень, поки без них немає сенсу вангувати. Так, я також так кажу, що поки немає сенсу вангувати, все залежить від пісень. Але тільки, знаєте, такі країни, як оце Швеція, Ізраїль, це понятно, що це все пройде, якби. Яка б там пісня не була, ну ви ж це розумієте. Якщо пісня буде сильна, то всі плюс-мінус дадуть, хоча більше, хтось менше, яка. Так, звичайно, Швейцарія. Це правда. Якщо від нас поїде Яна або Катя, то поставлять її останнім для виступу завершувати півфінали. Ну, окей, цікава думка. Between, чуєте? By the way, мені більше подобається, коли ключі дарувалися мені, а то зараз. Можливо, але яка різниця? Знаєте, воно все таке дивне, якщо чесно. Бажаю гарного вам відбору. Дякуємо, Казахстан. І, можливо, ви колись повернетеся, але сподіваюся, не з русньою. Добре, дивимося. Кончіта може бути ведучою. Та вона не може, вона буде ведучою за 100%. Тобто, розумієте, тут якби 100% так буде. От би Джамала в інтервал-акті якраз 10 років після перемоги. От оце цікава думка, я дуже хотів дочитати в коментарі і сказати, що я також думаю про це, що можливо запостять. Вибачайте, вже вечір, я вже не думаю. Запрошу Джамалу. Саме через те, що, знаєте, по-перше, перемога 10-річчя. А по-друге, це те, що я й сказав, що я думаю, що Австрія не піде в жопотряски, а піде в такі, знаєте, powerful, коротше, пісні, і Джамала під це підходить. Тому я також думаю, що, можливо, Джамалу запросять. І було б файно, я був би дуже радий. Дивимося далі. Та не можна зараз тебе де хто слабкий. Так, це правда. Телеграм-канал топ. О, я зрозумів, що це ти, слушатель автобус, я зрозумів. Щиро дякую тобі за компліменти. І радий, що завжди пишеш коментарі, так ще й українською, дорогі друзі. Варто зазначити, що людина з Казахстану, а пише і старається українською. Добре. Дивимося далі. Казахстану ще треба дебютувати. Чекаємо. Так. Треба дебютувати. Я думаю, що це в 27-му, скоріше за все, не буде, і, можливо, в 28-му не буде. Єдине, хто в 27-му, я думаю, що прийде до нас, це оце ж саме Норс Македонія. Ну, десь сказали, що Собрала запрошували. Собрала запрошували, ніби в цьому році, принаймні, такі чутки були. Але він ніби відмовився, знаєте, саме через Ізраїль. Коли прийде, загалом його пісню дуже мало хто любить, тому якби ніхто плакати не буде. Who the hell just happened? О, я взагалі за цю пісню забув, дякую. Може бути інтервал-акт. Можливо. Ну, я думаю, Калін точно буде. Знаєте, це вже жопотрясок, я думаю, яких ми могли б запросити. А цей автобус, боже, Семенченко, що ти пишеш, боже, допоможи. Добре, дорогі друзі, повертаємося ще раз до півфіналів. Давайте подивимося на перший півфінал. Перший півфінал. От дивіться, що прекрасно для, скажімо так, Скандинавії. Швеція, Фінляндія. Тут якби, знову ми розуміємо, буде, скажімо так, бали сусідні, які будуть даватися, знаєте, так, як завжди. Польща, Естонія, це такі країни. О, Греція і Сан-Марино. Греція і Сан-Марино. Ну, дорогі друзі, знову, знаєте, ми побачимо, як будуть даватися 12-очки Греції в Сан-Марино, а Сан-Марино Греції. Прекрасно. Сербія, Чорногорія. О, також непогано після Хорватія. Оце також такий буде трикутничок. І до цього, я думаю, ще й Молдова доєднається. Литва. Литва, ну, це не без Латвії, але з Естонією. Також буде, знаєте, хороша, така, знаєте, давання балів, так ще і Польща є, які також можуть їм позичити свої хороші бали. Ізраїль. Ну, Ізраїль, це буде, знаєте, це буде, от я вам кажу, Ізраїль дасть Греції саме через те, що Греція її дуже зараз підтримує, і оці всі бали підуть Греції, 12 в сенсі. Я майже впевнений. Що тут ще у нас є, дивимося. Португалія, вона така саменька, знаєте, немає Іспанії, але за Португалію, чесно, Україна також добряче голосує. Але що Україна в другому півфіналі? Але це не важливо. Давайте ще раз подивимося, хто у нас саме по Big 4, нагадую, не Big 5, а Big 4, Big
О, як це, боже, як це дивно звучить загалом. І країна-господарка, тобто Австрія. Давайте я зараз цю підключу картиночку, щоб ми подивилися. Так, чик, чик. Добре, дивимося відразу. Перший півфінал Німеччина, Італія, Франція, Велика Британія і Австрія саме в другому півфіналі. Ось такі, дорогі друзі, знаєте, такий розподіл. Цікаво, цікаво, скажіть, чи не так, що саме так вийшло? Німеччина і Італія. Окей, окей. Як ви думаєте, кому Німеччина і Італія можуть дати бали саме в першому півфіналі? Ну, я думаю, тут навіть не треба і говорити, якщо що. Fantastic Four. Ну, чи Fantastic, то я не знаю. Знаєте, з тими, те, що вони висловлювалися на тему ігри, але добре, не будемо про це говорити. Це закрита тема. Добре, хто може дати бали України? Ну, дивіться. Велика Британія. Ну, якби тут, я думаю, це буде окей. Франція. Тут залежить, хто поїде, я думаю, від нас. Бо французи, от вони такі завісливі останнім часом. Знаєте, оце Україні так добре йде, і нам, якщо на їхню думку, пісня в нас не дуже, то вони все одно заздрять, що вони так високо. Оце їм завжди не подобається. Оці французи, от знаєте, оці. Все залежить, знаєте, якщо їм пісня просто зайде, бо якщо ні, то вони будуть, як завжди, топить нас. Австрія. Австрія. Країна така поки що також під знаком запитання. От ще я можу повірити, кстати, що в Австрії дадуть нам добре журі, а от за людей я б не дуже в Австрії надіявся би на людей. А от у Франції це взагалі, чесно, мені навіть тяжко взагалі про Францію говорити зараз, тому що там такий, знаєте, щоб уже не говорити погано про людей, а там уже просто французів навіть немає. Там уже є всі, крім французів. Тому так. Але знаєте, Австрія, от вона дивно голосує. І там ніби є якась підтримка для України, ніби її немає. Але от все одно бали від Австрії для України завжди мінімальні. Ну, тому таке, дорогі друзі. Чесно, мені. Скоріше за все, я поставив би, що бали будуть від Великої Британії, а Франція і Австрія, напевно, нас трішечки отак, знаєте. Ну, балів буде або мінімально, я думаю, або взагалі їх не буде. Що ви тут пишете? Австрія, ну, Семенченка. Повторюю за мною, як завжди. Австрія дивно в голосуванні, тому на неї не дуже. Ну, от я також так думаю. Журі Австрії дали 12 Еріці, іначе 10 Мальті. Так і було, тому, я ж кажу, з Україною вони, якщо чесно, не дуже. Не дуже. А може ж дві картинки одночасно? Ні, ну ти подивися, ти ще будеш вимагати? Так, можу. Зараз чекайте, тільки треба змінити трішки. Сподіваюся, що можна. Чекайте, як ж тут зробити дві картиночки? Можна? А може і не можна. Так зручно аналізувати, що жалко. Та я розумію, що легше аналізувати. Чекайте, треба подивитися тільки, як це правильно зробити. Бо я колись начебто робив. Ну, давай, будь ласка, співпрацюй зі мною, співпрацюй. Ні, блін. Або я просто не знаю, як це зробити, або дві картинки не можна. Чекайте, може ще отак спробую. Ні, на жаль, ні. Ну, добре, залишимося при одній, тому вже буде, як буде, скажімо так. Але має бути... Там тільки 5 країн, я думаю, ви запам'ятаєте. Краще вже сюди повернутися. Тому, дорогі друзі, давайте так, коротко ще раз. Друга середина. Прекрасно, запам'ятаємося. Це як для України, я думаю, величезний плюс. Тобто у нас завжди прекрасні номери, і дуже, знаєте, шкода, що, наприклад, вони були в першій частині, і іноді люди все забували. А тут ми будемо нагадувати про себе в кінці півфіналу. Я думаю, що у України буде, як завжди, прекрасний номер. Ну, у 25-му номер був такий собі на любителя, якщо чесно. Але я думаю, що якщо поїде
супер пісня, і Україна буде розуміти, що потенціал, знаєте, є на якесь хороше місце, то ми зробимо, знаєте, прекрасний номер. Я б дуже хотів би, щоб знову запросили тільки, що я розумію, що це по грошам може бути дуже затратно, але дивлячись, хто буде представником. Давайте так, уявимо, що буде Джері Хейл, ну там бабла, ну давайте правди в очі казати. Ну, типу, там бабла багато. Якби вони запросили саме, як її звати, боже, нагадайте мені, будь ласка, хто робив у 4-му номері, як її звати оцю дівчинку? Е, Боже, як її звати? Тані Мону, вибачаюся, я просто забув, як її звати. Нагадайте мені, будь ласка, хто пам'ятає? Я знаю, що Таня, а як її саме правильно? Муїньо, о, дякую. Муїньо, так. Ну, ця людина робить неперевершені номера, неперевершені кліпи. Це людина, знаєте, у якої думки йдуть ще перед тим, як люди подумають про це. Тому я б дуже хотів би, щоб саме вона зробила номер. Вона вже показала себе як неперевершено, знаєте, creator staging. Це було б круто. І не важливо, чи це була б Джері, чи це була Катя, чи це було там ще хтось. Це було б круто. Це було б класно. Вона відчуває пісню, вона вже показала в 24-му, тому я б хотів її 26-му. Не знаю, що ви думаєте за це, але я б дуже чекаю Таню Моїньо, щоб, знаєте, її ще раз підкупили і взяли до нас ще раз. Ну і що, дорогі друзі, що ще варто? Це ще була перша постановка в її житті. Дорогі друзі, це взагалі тоді шок, і я б дуже хотів би, щоб ми повторили ще раз це саме. Я думаю, з Джері в команді цьогоріч буде Бадоєв. Кстати, Женя має рацію. Бадоєв. Цікаво. От знаєте, я б дуже хотів подивитися спочатку, як він зробить її палац спорту. Хоча там знаєте, плани грандіозні, хоча на слова, ви знаєте, або не буду говорити цю поговорку, окей. На словах може бути одне, а на іншому по-другому. Ти бачиш, що він знімає більше кліпи, знаєте, ніж такі стейджинги. Хоча для Барського він ж, наче, також і стейджинги робив. Але цікаво було подивитися, знати, як би він це показав. Женя, кстати, треба взяти до уваги. Те, що ти написав, це реально може так бути. Може так бути. Якщо вона, знаєте, з ним налагодить хороший контакт, і у них прийде дуже класно палац. Хоча, блін, про що ми говоримо? Номер, вони, думаю, заздалегідь вже будуть вибирати, як виграють на підбір. Він, походу, кліп знімає. Я думаю, що він і кліп знімає, і палац робить, і там все робить. Тому так. Так, Таню теж Таню теж кліпи знімала, поки не спробувала євро. Так. Тому, от я ж кажу, мені було б саме цікаво подивитися, що б вона зробила також цього року. Ну, а друзі, знаєте, це наші такі думки, фантазії, як то кажуть. Варто подивитися, що ще в нас тут по голосуванню. Чесно кажучи, всі будуть говорити знов. Це таке, знаєте, мовне питання, як у нас в Україні, а на Євробаченні це питання голосування. Про що я говорю? Це про те, що всі будуть говорити знову, як немає Ізраїля на півфіналі, тобто Україна може виграти знову свій півфінал. Я б не здивувався, принаймні зараз, якщо ми не бачимо пісень, я наголошую це ще раз, без пісень, дивлячись на країни, немає такого, знаєте, суперфаворита по голосуванню всього. Але є, дорогі друзі, цього року журі, які можуть голосувати взагалі дуже цікаво, і це може змінити весь ход подій. Але якби, наприклад, ми на секундочку принаймні відкинули б журі, то Україна спокійно могла б виграти перший півфінал. А от як буде саме з журі, от це вже питання. І я думаю, журі стане таким каталізатором, який зробить так, щоб Україна не виграла перший півфінал. От чомусь мені так здається, дорогі друзі. У вас можуть бути інші думки, але от чомусь у мене така думка, що журі нас просто не любить в фіналі, і так само буде в півфіналі. От вони нас просто в фіналі завжди отак на дно, знаєте, ставлять, і в півфіналі так зроблять. І я б не був би здивований, і думаю, ніхто б не здивувався загалом. Тому так. І загалом журі дуже любить, наприклад, Албанію. Журі дуже любить Мальту, принаймні, якщо не знаєте, якась там баладка. Отакі країни. Хоча, дивіться, що в нас тут є Чехія, Болгарія. Ну і Швейцарія, якщо там будуть хороші голоси. Ну, а добре, повертаючись до питання самого цього мовного. Воно вже дуже часто, мовного, що я говорю? До питання саме голосування. Я майже впевнений, що буде з цього року так само, що всі будуть кричати, що Україна на неї наголосували. І я, знаєте, тут якби з цим можу погодитись.
і водночас не погодитись. Тому що, можливо, як українець, от мені саме, знаєте, якби вони говорили це ще хоча б нормально, а вони, знаєте, цим такою пред'явою: "Та ви голосуєте, та вони за вас там тільки голосують, тому що у вас багато людей", типу. Отаке я не дуже люблю. Але з другої сторони, якщо, наприклад, я говорю з людиною, яка мені каже це адекватно, яка, без агресії, я можу, на жаль, погодитись, на жаль, можу погодитись саме через те, що просто реально українців зараз в Європі дуже багато, українці дуже активна нація і за свого будуть рвати, тому й голосують дуже сильно. Але, дорогі друзі, кого це взагалі має, додайте собі слово в кінці, я думаю, ви зрозумієте. Кого це цікавить? Конкурс, на якому може голосувати кожен. От українці голосують. Хто забороняє вашій країні голосувати? Завжди я говорю це людям, які починають до мене з агресією, знаєте, оце говорити. Хто забороняє вам взяти телефон і голосувати? Ніхто. Тому так, але я майже впевнений, що цього року буде так само. Що будуть кричать, що Україна як завжди виграє півфінали, або там друге, третє, друге, перше місце, саме через те, що у нас така величезна чуєте, нація, і там розкидана по всій Європі. Україна до того високо була. Так, завжди високо була, але якби це є це фактом, що типу після того, після 22-го в нас якби завжди просто колосальні цифри, які прям дуже величезні. Так це не заборонено, всі так роблять. Я вже також повторюю, що це ж якби не заборонено, і хто в вашій країні забороняє так робити. На щастя, Польща цього року не поступиться Україні 12 очками. Ще раз, на щастя, Польща цього року не поступиться Україні 12 очками. Друзі, знаєте, в мене такий майндфак і така мавпочка стукає, що я не дуже розумію сенс цього речення. На щастя, Польща цього року не поступиться Україні 12 очками. Не поступиться? В якому сенсі не поступиться? Це ті, щоб це ж не дасть? Ви маєте це на увазі чи як? Бо я не дуже розумію сенс цього речення. Ну і добре, дорогі друзі. Дивимося. Перший півфінал, дорогі друзі, Україна буде відпочивати, хоча б, знаєте, ментально під час шоу. Ми будемо собі дивитися, тобто українська делегація буде собі дивитися, як будуть виступати інші учасники, і будуть собі, принаймні, подивитися, знаєте, хто як виступив, у якого хто там, знаєте, як реагують глядачі, що відбувається на сцені, а потім вже ми розпочинаємо другий півфінал, і тоді відразу до фіналу взлітаємо. Оце я ж кажу, повторюю ще раз, що от мені єдине, що не дуже подобається, це те, що Україна, на жаль, от немає часу, знаєте, оцієї навіть просто відпочити. І оце ж через те мені не дуже подобається, що другий півфінал. Тому, дорогі друзі, якщо у вас ще є питання, задавайте, будемо обговорювати ще щось. Також, знаєте, це був такий лайв, зроблений дуже швидко, щоб просто з вами поговорити, з вами поділитися і почати, що ви думаєте. Тому що я дуже люблю, коли ви дуже активні в чаті і пишете, і питаєте все. Це прекрасно. Думаю, малось на увазі, що не дасть. От я також, знаєте, я думаю, що не дасть. Можливо, так. Спонтанний лапик. Люблю такое, да, я також таке люблю. Тому, дорогі друзі, давайте ще так коротко. Напишіть мені, будь ласка, чи ви вже проголосували за 10-го учасника, фіналіста, лонг-листу. І напишіть мені, будь ласка, за кого ж ви проголосували. Знаєте, такий активчик, щоб був. Напишіть мені, за кого ви голосували. Можливо, у вас думка змінилася, або, наприклад, якщо ви проголосували, а зараз ви проголосували за когось іншого. От мені було б цікаво почитати, чи у вас змінилася думка, чи у вас не змінилася думка. От, наприклад, в моєму лайві була Марго, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився. От вона сказала, що вона проголосувала за Монфію, а тепер, ну те, що прям жалкує, але зараз би змінила свій голос на каріотайп. Буває так. Тому, наприклад, я спочатку слухаю пісні декілька разів, щоб проголосувати, а не в перший день я відразу тисну. Я такого не роблю. Тому що тоді може бути саме, знаєте, оце таке, типу, а може треба проголосити було інакше. Добре, дивимося. Монфія, окей. Каріотайп, подивіться, бачите? Саме те, що я й казав. Що в списку Монфія, там каріотайп трішки. Монфія, окей. Я боюсь Вінницької організації після 2015-го. В 15-му вона не була прям погана.
От чогось всі так кричать на 15-й рік, що він був такий поганий, мені не знаю, мені було нормально. Можливо, не так прям супер, але що? Що очікуєш від шорт-листу? Дорогі друзі, я очікую і знаю, що там будуть класні пісні. Будуть. Слухайте, я вам скажу так: очікуйте класних треків, очікуйте людей, які будуть боротися до кінця, незважаючи на те, що є. Ну, давайте прямо казати, Джері Хейл, не знаю, Катя Павленко, Муно Кейт. Всі будуть боротися до кінця. Ніхто не здається. І мені подобається те, що українці у нас дуже цікаві люди, які принаймні в фіналі не голосують просто за ім'я. Так як, наприклад, це було з творчими, коли думаю, що, знаєте, поїде хтось інший. Я думаю, ви розумієте, за кого я говорю, а не поїхав. Творчі, наприклад, та сама Катерина Павленко. Це з ноунеймів, а вийшли просто на представників, а тепер на зірок. Катя взагалі ікона для деяких. Тому ще так, знаєте, щоб відповісти на шорт-лист. Я очікую, що буде боротьба, що ніхто не здасться, ніхто не буде дивитися те, що у когось є величезна фан-база, тому що все-таки, дорогі друзі, цього року маємо класнючий вокал у всіх. Джамала постаралася вибрати людей, які, наприклад, мають класні тембри, мають цікаві голоси, у них неперевершена техніка. І це мені не дадуть, скажімо так, збрехати єврофани, наприклад, Женя, якщо він ще є тут в чаті, Женя, напиши, будь ласка, який був наживо, і сказав, що цього року, дорогі друзі, всі співають добре. Не було таких, знаєте, що, от, можливо, комусь не вистачає, наприклад, знаєте, сценічного цього вайбу, тобто, знаєте, досвіду, але загалом вокально всі добрі. Немає різниці, бо все і так очевидно. По глядачах це очевидно, але журі, дорогі друзі, можуть поставити на третє місце. Ми знаємо, про кого ми говоримо, а може на четверте, тому що вокально журі можуть інакше проголосувати. Тому, якби очевидно, не очевидно, а все може статися. Я сумніваюся, чи варто за Монфію, але ще раз я прям радий, що її обрав, її пісня. Так, окей. Окс, дорогі друзі, подивіться. Цікавий варіант. Кому сподобався Окс. Звичайно, Монфія, але, на жаль, я розчарований всі заявці, я б зараз Анстей. О, бачите, так тут про те, що я говорив, що, можливо, би проголосували за одного, а потім змінили. В цій заявці я б зараз, вибачаюсь, Анстей – це просто шик щодня. Окей, цікава думка. Мені, наприклад, просто Анстей пісня не дуже зайшла, але у кожного своя думка, свої смаки, це нормально і класно, і цікаво. Монфія найкраща у лонг-листі. Очікуємо від шорт-листу перемоги. Ну, якби з шорт-листу і переможе людина. Я не думаю, що Хаят зможе перемогти. Як там пісня Джері? Не відповідаю на це питання. Ой, відбір буде потужний, я радий. Я також дуже радий, я люблю, коли є боротьба. І навіть якщо є людина, у якої є величезна фан-база, і так як ви кажете, вже все вирішено, я все одно радію тому, що в нас є люди, які потужні вокально, які є класними артистами і вокалістами. І це за цим, принаймні, буде цікаво спостерігати. А не коли виходить людина, яка класно співає, і потім виходять люди, яких немає досвіду і вокал, і з вокалом проблеми, тоді ти вже розумієш, дуже ясно, хто перемагає. Цього року, дорогі друзі, нас чекає класне шоу. Я чекаю на Вікторію. Ой, Валерію. Окей. Катя ікона, просто так. Катя ікона. У мене поки два. Окей, Джері і Катя. Ну, це ти просто за ім'я голосуєш, я тебе знаю. Я казав про лонг-лист. Окей. А хоч хтось за Хаята голосував? Звісно, і багато людей голосували. Отак от. Чи віриш ти у те, що Джамала візьме дві людини в фінал? Це таке питання. Я просто дуже багато всього знаю і ділитися поки що цим не можу. А давайте скажемо так. Ситуація є на цей момент так сконструована, що, можливо, є така ситуація, є такий варіант, що може так бути. Може. Але, чесно кажучи вам, скоріше за все, так не буде. Оце я класно розповідаю. Ні, вода водниста, масло масляне. Дуже багато речей, яких я не можу розповісти, але
скажімо так, Джамала не просто так писала, що є така, знаєте, такий випадок і така ситуація, що може бути двоє. Але кінець кінців, можу вам сказати, що такого не буде. Не вийде. Але план був у них хороший. Чи віриш ти у те, що вибачаюся, вже не запитав, я питаю саме за чат зараз. Ходять чутки, що можуть взяти. Ага, добре, то я на це вже відповів. Але різниця не така велика між другим і третім місцем, то, на жаль, то навіть, знаєте, то навіть не різниця між другим і третім місцем. Давайте так, давайте, коли вже будуть результати, і пройде людина, яка має пройти, скажімо так, тоді, можливо, я вам напишу, а можливо, після відбору, краще, щоб мене суспільне просто не викинули. І далі ні, то господі. Ні, зараз вже майже ні. Хоча навіть не майже. Я думаю, що вже точно ні, такого не буде. Це могло б статися за певних обставин, але цього не станеться. Так, знаєте, це і так, і ні, і ні, і так. Ставимо лайки. Так, ні, цього ми не будемо показувати. Тому, дорогі друзі, подивилися ми вже, скажімо так, півфінали. Вирішили, що непогано, більшість з вас задоволена. Це прекрасно. Якщо ви задоволені, це означає, що буде менше хейту, можливо. Я сподіваюся. Дорогі друзі, ще хотів би дуже нагадати, що хто б не поїхав від України, давайте ми не будемо хейтити нашого учасника хоча б цього року. Хоча б цього року. Давайте нацвідбір пройде без скандалів, і, звичайно ж, без хейту нашого представника. Тому що, на це вже просто тяжко дивитися. Принаймні, знаєте, якщо ви там вже хоча б в своїх чатах хочете хейтити, вже хоча б там хейтіть. Хоч не хейтіть в оцих величезних групах, де є самі артисти. Тому що це так тяжко, знаєте, коли ти йдеш, ти несеш якусь місію, трек, це така твоя дитина, і коли ти бачиш прям такі величезні коментарі погані, це реально крила просто так підрізає. Дуже хотів би вас оце саме попросити, щоб давайте хоча б цей наш відбір якось зробимо так, принаймні ви, люди, які підписані на мене, давайте хоча б не будемо сильно, знаєте, так, або взагалі хоча б без хейту, а просто підтримувати. Добре, що ви тут пишете? Зрозуміло. Я не знаю, що, дорогі друзі, вам зрозуміло з того, що я сказав. Я б дуже хочу поділитися, але, на жаль, поки що не можу. Результати завтра в 10, чи то голосування... Ще раз. Результати завтра в 10, чи то голосування, то 10, а результати потім. Це питання. 10 о 10 ви маєте на увазі? Ще раз. Результати завтра в 10, чи то голосування, то 10, а результати потім. Бо я знову не розумію питання, дорогі друзі, допоможіть. Якщо питаєтеся, коли закінчиться голосування, то голосування закінчується 13-го о 10-й. Тому вже відразу будемо розуміти. Але, дорогі друзі, давайте правді в очі подивимося. Зараз у нас 21:17. Хаят має величезний відрив. Про що ми говоримо? Результати зразу будуть, бо вони і так Так, зрозуміло. Так, давайте, хто б не поїхав, щоб було без хейту, бо кожного року одне й те саме, на жаль. Олег К. 196. Так, я з вами погоджуюсь. Кожного року те саме, але знаєте, ще єврофани – це люди, які будуть все-таки якось підтримувати свого представника. Але, скажімо так, люди, які дивляться на цей збір раз на рік, то вони і так будуть хейтити. Тому такое. Так, година. Так, о 10. Так, саме так. О 10. Тому, дорогі друзі, такий, знаєте, був лайв швидкий. Ми поговорили з вами про Україну, про її, на голові солома така, мати рідна. Це все через те, що лайв був не запланований загалом. Але добре. Україна в другому фіналі, в другій частині. Це прекрасно. З 2018 року такого у нас не було. Загалом країни, які з нами в півфіналі, поки що нас не лякають, але так як говорили ми всі разом, треба чекати на пісні. І що, дорогі друзі, завтра ми вже дізнаємося, що Хаят стає 10-м фіналістом. І розпочинається боротьба, і розпочинається дуже цікавий час. Я його обожнюю. Знаєте, коли ми чекаємо на пісні уже шорт-листу, тобто фіналістів, і розпочинається вже конкретна боротьба. Знаєте, зараз розпочинається ця реклама, всі будуть вже себе рекламувати як можуть, хоча і зараз це йде, але поки що це від лонг-листу. А потім розпочинається шорт-лист, і понесеться дуже
сильно і активно. Дорогі друзі, в мене ще є питання: чи хтось з вас, хто зараз на цьому лайві є, їде в оцей клуб, щоб послухати лайв виступи? От мене просто цікаво мені, чи хтось з вас буде в Києві, щоб поїхати саме і подивитися оці лайв виступи? Якщо так, то прекрасно. Мені просто цікаво, чи хтось з вас буде їхати. Не те, що я там від вас хотів би попросити, але просто цікаво було подивитися. Цікаво, коли жеребкування, хто під яким номером у фіналі буде виступати. Дивіться, загалом завжди це буває тоді, коли вже відомі всі пісні, і тоді вже буде прес-конференція. Це буде 100% ще перед, на мою думку, а можливо і ні. Ні, можливо так. Це вже буде, знаєте, десь таке приблизно в кінці січня. Я принаймні так думаю, що немає дати, але думаю, в січні вже ми будемо знати порядкові номери, там, знаєте, десь в останніх числах, в останніх датах. Я йду, Женя, та я знаю, Женя, що ти йдеш, це прекрасно, але з того, що я бачу, більше за все ніхто не йде. А шкода, а шкода. Признавайтесь. Семенченко вас зараз допитає. Допит. Думаю, вже, мабуть, 15 січня буде. Так. Це буде все. Я думаю, це, знаєте, там 20, не знаю, 2, 20, отаких десь там. 15 січня прес-конференція з жеребкуванням. Цікаво. У Жені тут є така інформація. Прекрасно, дякуємо Жені за інформацію. 15 січня буде прес-конференція, тобто вже через 3 дні, і Женя говорить, що ми вже дізнаємося жеребкування. Окей. Класно, це чудово. Але, дорогі друзі, мене цікавить ще одна тема. Давайте, о боже, вже 50 хвилин, мало бути швидко. Ну, як завжди, я не вмію швидко говорити в лайвах. Ще одна тема, але так дуже коротко. Ми тоді з вами вже пізніше обговоримо, коли вже будемо це знати, але зараз так коротко. Що ви думаєте про журі нацвідбору? Хто буде? Кого ми можемо побачити? На вашу думку? У мене є деякі варіанти, хто може бути, але мені цікаво подивитися, що ви напишете. Кого ви думаєте зберуть в журі цього року нацвідбору? Джамала вже сказав, що не буде. Чи ви думаєте, що хтось з представників України з'явиться в журі, чи ні? Чи з'явиться хтось, наприклад, з танцівників, можливо, з якихось там журналістів, можливо, хтось з радіо, можливо, хтось з якихось сценаристів, можливо, там ще хтось. От що ви, мені цікаво подивитися, що ви тут напишете. Ого, скільки ви вже почали писати, боже, я тут балакаю, а ви вже почали писати. Я думаю, що Тіна буде. Боже, друзі, будь ласка, давайте без Тіни. Я вас умоляю. Пліз, ні. Руслан Дроздов-Томіченко. Дуже цікавий варіант. І ви подивитесь, що можливо. Нічого не кажу. Руслана Данилко-Меладзе. Меладзе? Женя, ти що? Який Меладзе? Нам не треба ніяких Меладзів, будь ласка. Руслана дуже класно. Данилко, зрозуміло, що прекрасно, але його не буде. Ну, ви ж самі розумієте, чому. За кого ви голосували? Я за Окса. Я голосував за Монфію. Окс у мене на 3-му місці. Якщо ви хочете подивитися загалом, який у мене топ-6, раджу вам подивитися мою реакцію, яка в мене є на каналі. Філатов, Кароль, Дроздов, Шуров. Філатов, класно. Дроздов, окей. Норм. Шуров неперевершено. Дуже чекаю Шурова. Кароль ні. Не хочу Кароля, от реально, дуже не хочу. Якщо вона буде ще з якимось пов'язана артистом, то це все. Було б прикольно Руслану. Це було б фантастично. От вона в журі в Німеччині, і я думаю, було б класно, якби вона прийшла в українське. Back to 2016. Так, але без Меладзе, будь ласка. Але думаю, що буде більше, ніж 3. Буде більше, ніж 3. Орну, якщо ні, ну, куди? Данилко 100%. Ні, Данилко 100% не буде. Його через скандали по російських піснях не візьмуть 100%. Нагорняка можна в журі. Нагорняк. Ну, також непоганий варіант, кстати. Михайло Поплавський. Ей, Віктор Павлік – це легенда. Ну, Поплавський також це легенда. Але з цих двох, скоріше б я вже Павліка взяв би хоча б нікого краще. Єврофани? Будь ласка. Ні. Ну куди? В журі Єврофанів? Будь ласка, ні. Що по Данилку? По Данилку людина, яка досі, скажімо так, не хоче перекладати свої пісні з російської на українську. Це, на жаль, не до вподоби багатьом людям і суспільному, як мовнику загалом. Тому Данилко дуже багато вже мав скандалів, і його не візьмуть.
Можливо, Злата Огнєвіч. О, оце дуже цікава артистка. От вона мені. От чесно, я б дуже хотів би подивитися на неї в ролі журі. Цікаво, цікаво, кстати, цікаво. Я б подивився на неї, щоб знаєте, саме на її коментарі, і як би вона оцінювала. Шкода, що не буде. Це, я так розумію, це ви про Данилка, так? Вірка Сердючка, так, ну це ми вже говорили. Іво Бобул. Ні, який Іво Бобул? Це людина, яка хейтить Кончіту, тому що це мужик переодетий. Ну, вибачте мене, який Іво Бобул? Ні, дякую. Але сподіваюся, цього року не будуть брати Сергія Танченка. Меловін, як так, і Маруф. Я зацінив шутку. Нестера в журі. Мені аж гаряче стало. Михайло Поплавський, Павлік і Павло Дібров. Злата Огнєвіч, так. То ну ви вже повторюсь. Полякова. Я голосую за Ваню Расела в журі. А я голосую за вас. За Васю. Я голосую за Ваню Расела в журі, щоб його не було там. Так, я так можу проголосувати. Добре, дорогі друзі. О, Боже, ви тут ще пишете, Боже, я не побачив. Прикол, якщо Альона. Ні, Альона не може взяти там через ситуації пов'язані. Коротше, через лейбли, документи і всяке таке. Не зможе. Саніна не хоче загалом вже бути пов'язана з Євробаченням, і це вона мені лічно, особисто мені говорила після концерту, коли ми з нею розмовляли. Альона точно не. Ясинський у журі. Оце був би прикол. Може, Діма Шуров буде, було б досить непогано. Це було б прекрасно. От реально, я б дуже хотів би, щоб був би Діма Шуров. Де на інтернаціональне журі? У нас немає інтернаціонального журі, але де нам також краще не треба, тому що я проголосую, а мене тоді захейтять. Хай, знаєте, кого ти вибрав? Ти взагалі слухав, в тебе нема музичного смаку. Ні, такого мені не треба. Байдака в журі. Ні, не хочу байдака в журі. Боже. Що тут ще буде? Добре, закінчилось. Євросиніна в журі. Боже, вона хоч би правильно бали знаєте, оголошувала. Ні. Ярослав Лобить. Ну, також непогано. Загалом, кого б я хотів побачити? Я хотів бачити Руслану. От мені дуже цікаво, знаєте, з того моменту, як вона перестала бути в журі, як її музичний смак змінився. Це людина, знаєте, яка є суперлегендою. Можливо, з треками у неї проблеми трішечки, але мені здається, що її коментарі могли бути дуже, знаєте, такими надихаючими. Вона вміє, знаєте, так прям не жорстко, але прямо в лоб сказати. І вибрати людину, знаєте, ви почуєте, саме вона має цю українську душу, оцей український стержень, який, як мені здається, принаймні, міг би вибрати людину. Так вона вибрала Джамалу. Наприклад, це був топила за неї і правильно зробила. Кого б я хотів? Шурова дуже хотів би. Це людина, яка, перше, вибирала класні пісні на нацвідбір. І я б хотів подивитися, знаєте, саме як би він зміг би скоментувати людей, які зараз не він вибирає, а просто дивлячись перший раз на, ну, пісні, понятно, що він послухає, але мається на увазі наживо з хорошим стейджингом. От мені було б цікаво. І кого б ще? Тут хлопчик писав, я забув, як вас звати, швидко, оцей Олег Сол, 96, Злата Огнєвіч. Оце цікавий варіант також, мені було б цікаво подивитися. Також, я б, знаєте, чесно, взяв би Томільченка. От мені було подивитися цікаво, як би він скоментував би. Так, що ви тут ще пишете? Руслана Манекен, Дроздов, Піанобой, скріньте. Ні, не буду скрінити. Але цілком хороший варіант, тому що Руслана прекрасна, Манекен. Ну, Джамала з ним співпрацювала зараз над треком, це також можливо, знаєте, що вона договорилася з ними, саме щоб бути в журі, і я б не здивувався, якби був Манекен. Можливо, так би і було. За Дроздова, от теж варіант, через те, що на прослуховуваннях був на дитячому, і, можливо, йому запропонують. Піанобой, отут не вірю. Руслана Сурова, Злата Огнєвіч. Руслана буде обирати того, хто краще представить країну, я впевнений. От я також впевнений. Влада Дарвіна. В журі, надіюсь, цього року Тулєва буде ведучою, а не на бекстейджі. Здається мені, що ні. От мені все одно здається, що Суспільне дуже її любить, але
Так тримаєте поки що на дистанції. Тому все-таки мені здається, що знову буде, напевно, на бекстейджі. Тіано Бой це Шуров. Ой, я вибачаюся. Я вже забув. Хоча така відговорка, звісно. Але так. Добре, дорогі друзі, уже 59 хвилин, тому давайте закінчувати поволі. Ми начебто все обговорили, навіть більше, ніж я хотів. Тому давайте так, останні питання, що вас цікавить по Биріку, і будемо закінчувати, тому що мені треба змонтувати дуже цікавий матеріал для вас. Він вийде незабаром, і там буде реально цікаво. Там буде цікаво. В який момент ми перейшли в семіфайнал драфту до так буває на лайві, коли розпочинаємо з одного, а закінчується на другому. Леся Нікіток, квитки завтра. Так, дорогі друзі, хто хоче поїхати на Євробачення, пам'ятайте, що завтра розпочинається продаж квитків. Тому, якщо у вас є бажання, якщо, наприклад, ви можете і маєте змогу поїхати на Євробачення, нагадую вам, що завтра ви можете купити квиточки. О Боже, знову матеріал. Добре, дорогі друзі, бачу, що вже ніяких питань немає. Щиро вам вдячний, що ви були зі мною. Чекайте вже на наступні реакції, скоро вони вже будуть. І новий матеріал, який я для вас готую, він точно вам сподобається. Буде інформаційний. Тому так, щиро вам ще раз вдячний. Дуже подобається мені те, що ви активні, я радію і тішуся. І що? Слава Україні! Віримо в Україну! І що ще вам розказати? До нових зустрічей і на добраніч всім. Па-па!